Редактор тицьнув у руки чергового аркуш паперу. То була сьогоднішня ухвала бюро обкому партії. Постанова піддавала гострій критиці райком партії за погане керівництво масово-політичною роботою. А нарис, присвячений досвіду роботи партійної організації, колгоспу «Червоний прапор» того ж району. «Негайно дзвони Овсянку, піднімай на ноги. Хай скаже, чи немає крупняка на заміну в гранках». Гнівом дише, здається, кожна знетерпеливлена клітина редакторова. «Як ти мене підвів? Як підвів? Куди пішов? Дзвони од мене!» Секретар сонно відповів: «Немає крупняка в наборі. Але хоч греблюга ти в папці редактора. По 2 тижні лежать матеріали нечитані». І редактор, на диво, не дорікав, чому немає, бо достеменно знав, хто винен. У тій папці номерів на 3 і нарисів, і кореспонденцій, і оглядів преси, інформації, оповідань, віршів. «Хоч сам розпластуйся на 3 колоняри!» У словах Мирона Максимовича не малося й крихти жарту. «Ну що будемо робити? Не виходити ж із білою плямою?» «Піду поміркую. Дозвольте мені ухвалу обкому», – вимовив нерішуче Капуста. «Що ти там наміркуєш?» Але гнів гнівом, а треба справді міскувати. А що, коли повернутися до першого задуму? План у Капусти склався блискавично. Подзвонити Свасі чи Гутентагу, перевірити свою думку. Але ж пізня година. Зробить Володя так: змінить позитивний заголовок на «Коли передовий досвід не в пошані». Не вельми оригінально, але виправдано. Як і пропонував редакторові, повернувшись з відрядження. Набирається чорним нонпареллю вріз до нарису, де буде сказано: «Учора відбулося засідання, на якому розглянуто стан». Викладається зміст постанови, а до змісту додається: «В районі є партійні організації, де гарно поставлена робота», про що й свідчить нарис, що друкується нижче. Але райком не поширює передового досвіду на інші партійні колективи, як і визнав із скрутою при розмові з Капустою перший секретар райкому Коваль. А закінчується нарис великим абзацом, знову ж таки, про передовий досвід. Виділив шрифтом висновки: якби райком партії повсякденно умів переносити досвід кращих на всі партійні колективи, то... Капуста знайшов коректора, яка вміла добре і швидко друкувати на машинці. Дівчина відстукала справді швиденько, Володя вичитав, одніс редакторові. Той тричі перечитав, пильно видивляючись, ба, Володі здалося, навіть принюхуючись то на текст, то на Капусту, немов перевіряв єдину думку, що оволоділа ним у ту мить, не з'їхав, бува, з глузду чолов'яга. «Ти серйозно?» «Саме такий хід я й пропонував по приїзді з району». «Кому пропонував?» Грізно підвівся з-за столу маленький, задирикуватий, з приплюснутим носом гнівний редактор. «Вам пропонував. Персонально. А ви сказали, нам потрібний чистий досвід», – спокійно нагадав Володя. «І хто чув оці теревені?» – уже зовсім глузливо, знищувально до автора. «На жаль, ніхто. Але це не міняє становища. Про нашу розмову я розповів вашому заступнику. Сваха обіцяв поговорити з вами, переконати, що так подати матеріал було б доцільніше, розумніше. І той ходив, переконував вас. Але ви наполягли на чистому досвіді, я ж вам казав». Півняча войовничість потускніла. Піджак здався ще мішкуватішим. «Казав, не казав», бурмотів редактор, у 10-й раз перечитуючи вріз і кінцівку. І тупий ніс уже не намагався дертися догори.
Мирон Максимович важко підвівся з крісла. Хотів було повернутися до своєї ганебної звички, але схаменувся. Важко пройшовся по кабінету, потім повернув до довганя муравеньке обличчя і запитав уже примирливіше: «Думаєш, врятує?» «Не думаю, а впевнений. Це єдиний вихід, як і пропонувалося раніше. Вас ще й похвалять за оперативність». «Ти серйозно?» Уже вдруге виголосив ту фразу, але зовсім інший відтінок вклав у неї. І мовчки потьопав до друкарні. Газета запізнювалась через численні поправки на поправки ТАРС. Але гнів поклав редактор в основному не на телеграфне агентство, а на капусту. Завжди в тебе якась історія. Десь уже під ранок плентався Володя додому. Тяжко було на душі, як ніколи. Немов ніс на плечах непосильний тягар. Такої поведенці свого відповідального не чекав. Та який він після цього відповідальний, якщо відмовився від своїх слів? Черговим надавалися пільги. Приходити на роботу в другій половині дня. Але Володя не витримав. Прибіг раніше. Мало не збив із ніг кучмуватого і, як завжди, затурканого відповідального секретаря. «Ти, капуста, до газети, часом не в цирку працював?» Овсянко не глумився, навпаки. Говорив з відтінком захоплення. Мовляв, що ж, у нашому ділі по-всякому доводиться викручуватися. Адже Семен Семенович не знав первісних замірів капусти. Сваха запитав його ще з порога, поклавши долоню на капустин триколонник. «Ви самі оцю метаморфозу втяли? Чи підвалюк підказав?» «Сам», – зітхнув Володя. Сваха співчутливо підхихікнув. «Це ж збігається із вашим першим замислом». Капуста гірко усміхнувся. «Чого ви так?» «Бо редактор сказав, він не пам'ятає подібної розмови». Сваха голосно свиснув. Ще щось хотів сказати, але в кабінет впливла Елеонора Микитівна і багатозначно продекламувала у своїй театральній манері: «Вас, Володимире Петровичу, шукає редактор. Як казали древні греки, він весь в екстазі». Ішов до редактора автор метаморфозної статті ногами, які не слухалися його. Редактор при появі капусти підхопився, мов днювальний перед командиром полку, переінакшився, задріботів короткими крочками до капусти. «Ну, Володимире, вітаю! Як ти кажеш, красненько!» Він довго тряс капустину руку, плескав по плечу, задоволено крутив головою. «Дзвонили звідти!» Він оцупкувато пучечкою вколов небо. Сказали: «Вітай капусту з доброю статтею!» Радили подяку в наказі: «Та ти сідай, сідай! А за нічну розмову забудь! Ми з тобою з переляку наговорили один одному 7 мішків гречаної вовни!» «У мене не було переляку!» Капуста з жахом відчув. Мирон Максимович не став ближчим у цю мить, а навпаки знікчемнів ще більше. Володя дивився на свого редактора і не бачив його. Мирон Максимович все даленів і даленів у своїм здрібнінні. І тільки прихід Овсянка не дозволив капусті, якщо не взяти за петельки, і струсунути полохливого і мішкуватого підвалюка, то бодай сказати редакторові все, що накипіло.
Але він обов'язково скаже, як не тепер, то в четвер. Занапастити людину – то великий гріх. А хто дозволив занапащувати професію, совість? А тут ще коваль подзвонив. Найперше, Володимире, затямте. Ця стаття ж ніяк не вплине на наші стосунки. Винні в усьому ми. Хотів найперше запитати, ви ж знаєте, я людина, що мала колись відношення до журналістики, як це вам удалося так оперативно, і постанову викласти, і три колонки видати на гора. Просто неймовірно. Редакційна таємниця. Ну, коли таємниця... Здавалося, небуденна перемога. Святкує чоловіче творчий успіх. А в капусти на душі кішки скребли. Чомусь згадалися бабусині слова: «Дай Боже все вміти, та не все робити». Може, не треба було того писати? На коваля отаке, на друга. Глава 18. Буркнувши невельми зичливо вітання, Володя Капуста мовчки поклав папірчину перед Мироном Максимовичем. «Що це?» Розгублений погляд спочатку стрибнув на жердинястого капусту, а потім на папір. «Заява». «Яка заява?» Редактор швиденько вмощує окуляри в залізній старомодній оправі, на гудзика носа читає. «А я вже думав!» «А тюгукати тут за них хто буде? А що, коли всі в інститути, аспірантури попруть? Що робити з такою оравою? Ще претендуватимуть на редакторське крісло? Хоча мусять знати, на це крісло не висовується кандидатура, як на профспілкових зборах голова місцевкому». Він зупинився, подумав. Хотів було зайнятися своїми ганебними ділами, але махнув рукою і притишено мовив, поглядаючи на двері: «Там», – пучкою проколов небо, – «усе знають, кого, коли, куди. І анкети вивчають пильно. Ми теж мусимо вивчати». Він ще більше притишив голос, нахилився до капусти і майже пошепки: «От якби пильно читали анкету прибережного, то вичитали б, що він зовсім неприбережний і не обов'язково йому в нашому місті. Але ж він давно працює, ще до нас з вами», – кинув співбесідникові рятівний місточок капуста. «Я теж так сказав, де треба, але прийшовши сюди, я мусив провіяти і просіяти кадри». Капусту різануло по-живому, а те провіяти і просіяти. «Не кривись, пильність насамперед, як секретареві партосередку говорю». «А де ви служили в армії? На яких посадах?» – несподівано запитав Володимир, сподіваючись, що монолог, схожий на проповідь, уже вичах. Під тексту в запитанні редактор не вловив. Йому навіть полестила та цікавість. «Моя біографія пряма, як шосейка». Мирон Максимович навіть руку простягнув уперед, ілюструючи прямолінійність біографії. Не було, мовляв, у ній бічних доріг од шосейної, не кажучи вже про стежки, путівці чи якісь там манівці, як у декотрих. І додав: «У мене, товаришу Капуста, анкета чиста. А служив я в основному у фронтовій газеті. Було і в трійці засідав». Він випрямився, надаючи мішкуватій постаті подобу стрункості. «Чував таке? Трійка». «А вже ж,
Злукавив Володя. Ну що ж, рекомендуємо на навчання. Ухвала обкому не забарилася. Володя став слухачем вищої партійної школи при ЦК ВКПБ, заочником. Тепер екзамени і заліки мав складати в консультативному пункті в Одесі. Найближча зустріч з професурою на сесії через рік. А найпершим предметом, якого треба складати, буде історія. Роздобувши програми, Володя увесь свій вільний час, якого не було, віддавав студіюванню історії. А вже ж почав із древньої. І так захопився мудрецями, що перелопачував гор літератури, аби достеменно доскіпатися, яка ж суттєва різниця між школами платонівською і перипатетичною, між епікуреїзмом і стоїцизмом. Потім захопився системами виховання. Він не раз звертався до Марини, чи знає вона про грецькі звичаї на палестрі, майдані, влаштовувати свої рідні змаги, які розвивали красу тіла, фізичну силу, гнучкість і зміцнювали здоров'я хлопчиків. Я ж, Володю, педагог, мушу знати. Мусиш чи знаєш? Знаю, Володю, і про те, що на Олімпійських іграх не тільки змагалися з гімнастики, а й з поезії, музики. Так хотілося, щоб ти це почула з моїх уст, зітхнув. Підігрітий Марининою ерудицією, Володя занурився в історію стародавньої Греції. Конспектував і змальовував ілюстрації, які найбільше подобалися. «Ошелешиш професуру, коли екзамени прийдуть», дивувалася і милувалася Марина, гортаючи конспекти. «Чи не думаєш дисертацію готувати з історії? Глузуєш?» Нарешті настав час, коли треба було їхати в Одесу на перший екзамен. Звичайно, трохи розчарувався, дізнавшись, що стародавня історія – просто залік, а не екзамен, що не зможе розкрити глибини своїх знань. Залік приймав професор, у погляді якого даленіли, здавалося, століття. Сиве, аж зеленясте волосся ореолом оздоблювало блідаве обличчя, на якому впадало в очі старомодне пенсне, як у чеховських героїв. Крізь пенсне дивилися на слухача добрі-предобрі очі. Вони далебі багато бачили в житті і зберегли цікавість до всього на землі. Вони й зараз питали. Так і сказав професору, не знає. Хмикнув професор. Як же це ви так несерйозно готувалися? Я не можу зарахувати вам заліку. Не можу. Померкло щастя, Володине. От тобі й ошелешив. Він чесно, навіть хоробро дивився в добрі очі професора. А той, здається, ніяковів за слухача, котрий не дав відповіді на питання, яке усі мусять знати. Хай забуде слухач, коли народився Рамзес II, нечітко пам'ятає Соломонові реформи, але оцінку первісно общинного ладу, яку дав Фрідріх Енгельс, мусить знати. Оте все нуртувало у професоровім єстві, а очі виказували неспокій справжнього вченого. І кидає старий рятівну соломинку. Ви стенограму лекції ВПШ читали? Ні, не читав, чесно признався. Та відповідь ошелешила старого професора. А що ж ви читали? Тепер Володя впіймав в очах професора лише образу. Століття відступили, виставилась на передній край, як на театральний кін, образа. Як же так? Їхати складати залік і не прочитати того мінімуму? Худенької тоненької брошурки?
Ні, голубчику, незважаючи на доброту старого, так не можна. Треба втратити совість аж до решти, аби такими ясними очима дивитися на професора, а наймізернішого мінімуму не прочитати. І коли Володя почав називати фоліанти, які простудіював, професор від подиву зняв пенсне і почав розгублено витирати скельця, близько зору позиркуючи на дивака. «Хочете, я вам покажу? Вони ось уздички!» І, не почувши згоди, мотнувся за аудиторією в коридор, схопив усі свої томи, що лежали на підвіконні, врочисто поклав перед екзаменатором. Спантеличений старий із недовірою, а ще більше з зачудуванням гортав сторінки пекельної праці, і це ви самі оздоблювали? Ага, сам. Це так цікаво, особливо коли читав легенди й міфи, древні хроніки. Аж з Ленінської бібліотеки виписував деякі книги. Давайте вашу залікову. Даруйте. А ви знали, що замість вище поіменованих фоліантів треба було прочитати лише невеличку брошурку, стенограму лекції? Знав. Але почав читати підручники. Як цікаво, я ще до війни. І що ж, цілісінький рік убили на історію? Не може заспокоїтись старий. Увесь рік. Довгенько засиділись з професором, котрий ще більше подобрішав. На таких диваках, кажуть, тримається світ. І якось врочисто, розмашисто, весело, позиркуючи на химерного слухача, розписався в заліковій книжці. Потім угомоніли про різне. А на прощання розчулений старий так наущав слухача: «Не журіться, товаришу Капуста! Історія не забуде вашого подвигу. Знань у кишені не доведеться носити. Зате ви з лісістратами і сарданапалами на «ти». Та й для вашої професії книгоїдство у пригоді стане». Потім професор порився в портфелі, дістав якийсь фоліант, кахикнув і черконув щось на титульці. «Ви мене так розхвилювали. Ось моя книжка. Недавно з друку. На пам'ять про нашу зустріч». За скельцями окулярів ще розчуленіше заблищали очі старого професора, котрий із синіх роз дитинства любився в давніх давнах і для якого історія важить більше всього на білому світі. Мабуть, точнісінько так, як для Капусти журналістика, схожа на вимріяну, звабливу і недосяжну жінку. Глава 19. У Володі не було святковішого дня за той літній, теплий і до запаморочливості щасливий день, коли лікарка з пологового будинку подзвонила в редакцію і до образи буденно сповістила: «Товаришу Капуста, у вас народився син». «Світе милий, у нього народився син! Від рідної коханої Марини, яку ще палкіше полюбить, і буде він схожий на неї. Кажуть, коли сини схожі на матір, то щасливі діти». А в руках ні квіточки, обшарив кишені, ні ручки, ні папірчини. Коли Володя повернувся в редакцію за ручкою і папером, щоб нашкрябати кілька поздоровчих рядків, його зустріла імпровізована демонстрація, на чолі якої врочисто виступала Елеонора Микитівна і загадкова у своїй строгості Люція. В обох букети квітів, котрі перекочували відразу до Володі.
розгублено прийняв зливу поздоровлень, які кожний висловлював по-своєму. Сваха навіть сльозу пустив, вхопивши винуватця події в могутні обійми. Гутен так, по-філософськи стримано, як казали древні «Віва Віта». Одне слово «зергут, зергут». Семен Семенович теж на свій манір. «Значить, Володю, жарти в бік, тепер доведеться тобі виписувати за нариси максимально?» Написати в редакції Марині Капуста не міг ні рядочка, бо в кабінеті не зачинялися двері, усі хотіли привітати молодого тата. Тому записку дряпав у пологовому будинку на коліні, поквапно і навдивовижу нерозбірливо. Санітарка взяла величезний букет квітів, записку, поблажливо зиркнула на цього трохи придуркуватого молодого тата, сказала: «Почекайте відповіді». «Як? Марина може написати йому?» Він думав, що з тиждень вона перебуватиме у напівпритомності. «Гай-гай, козаче! А як же народжували в полі, під Полукіпком? А другого дня породільниця вже снопи в'язала. Хіба твоя Марина не з того тіста?» Повернулася санітарка, подала писульку, яку Володя мало не вирвав із рук. «Спасибі, любий, за море квітів і за гарні слова. Почуваюся, як усі в моєму стані. Прийми моє побажання-прохання. Не розхлюпаймо наших почуттів. Вибач, на більше зараз не здатна. Твоя Марина». Почерк Марини не змінився. Рівний, чіткий. У букварях хіба що такий. «А сина все-таки можна побачити? Ідіть додому, охолоньте трохи. А днів через 5, може, і покажемо», – відрізала санітарка. І ось настав день, коли сама Марина зателефонувала. «О 2-й виписують. Приїзди, забери нас із сином». Нагодився на ту годину, заклопотаний шрифтами, друкарськими машинками, які 2-й рік обіцяють і не дають, секретар районної газети Серж із повіспованим чолом і барилом замість живота. З порога простягнув руки до Володьки. «Ну, молодий батько, бонжур, а ти кажеш, кес-кесе. Я так і сподівався, тебе сьогодні принесе». «Ти, Володько, як і на Чайківській, каламбуриш. А ти, як і в Харкові, все дуриш. Ну, вітаю, син? Син. О 2-й треба забирати з лікарні, то, може, 2-й? Гайда». Попросив у редактора машину, і десь біля 1-ї обидва однокашники сиділи в автомобілі. Їздить її кілька хвилин. Але ж сина прокотять на легковій. Досі Володі двічі показували хлопака санітарки. Таке курносе і серйозне створіння, кажуть, і не плаче. Сопе собі потихеньку. Ото тільки як їсти захоче, пхиче хриплувато. Смаглявенька, як і мама. Замість носа гудзик маленький. Смішне і якесь нещасненьке. Торкнутися рукою чи губами до смаглявенького хлопчиська няні-санітарки не дозволили. «А що ми робитимемо цілу годину?» Серж пильно дивиться на свого французького годинника. «Походимо, погомонимо», просто відповів на те запитання щасливий батько. Говорили про роботу, про неврожай. Раптом Сергій зиркає на свого французького годинника, зиркає і блідне. «Що з тобою сталося? Тут, брате, таке? Годинник мій стоїть!» Стрімголов, ясна річ, біжать до машини. Мчать до пологового будинку, але Марини вже не застали. Знайома санітарка осудливо похитала головою. «Таким батькам треба ще манну кашу їсти, а не сім'ю заводити». Серж ховав погляд від друга, розуміючи свою велику провину. «Додому», – командує Капуста шоферові.
сторожко навшпиньках проходять штрафники до кухоньки, зазирають у кімнату. Носилися з годину по місту, забігли на квартиру Гутентага. Марини не було? На переляканого батька та його товариша Гутентаг дивився з подивом і співчуттям. Вас із Тлос. Кондратенко і тут поклав собі продемонструвати рудицію, згадавши точнісінько таку ж придибенцію, яка приключилася з одним курфюрстом німецького князівства в 1300... Та ошелешений щастям батько уже біг до машини, командуючи на ходу, повний вперед до Елеонори Микитівни. Вона живе недалеко біля лікарні. Може, Марина, йдучи, стомилася і забрела перепочити? Еля дивилася своїми банькуватими очима на молодого батька і готувала пишномовну кучеряву відповідь у своєму стилі, як вчили її в театрі. Але друзі почули лише початок монологу. «Володимире Петровичу, вашої шановної Марини Петрівни, яку я безмежно...» Марини так і не знайшли. Друзі повернулися додому, і лише тут, біля воріт, побачили зблідлу маму. Володимир несміливо ступив, щоби забрати на руки сина, але дружина мовчки обминула його, сяйнувши густою синєвою очей так, що в душі похололо. «Розумієш, дорога, – почав було Володимир, – краще помовч». Не обертаючись до чоловіка, кинула скривджена. «Мариночко, рідна моя, тобі Серж рідніший од нас, – відчеканила. Геть відійди». Капуста зупинився, мов укопаний. Такою Марину він ще ніколи не бачив. Чомусь дурнувато усміхнувся, сам не знаючи причини посмішки. За хвилю збагнув, його Марина і в гніві була пригарною. Йому, бачте, ще й весело. А такий весело. Син народився. Дай хоч роздивитися. Не підходь до дитини. Що робити бідолашному? Заспокоювати ображену? Чи вибачитись перед Віктором, сином? Але звідки у нього те Віктор? Мати хоче Станіславом, Броніславом, Ярославом, Святополком назвати, а Віктор – ніякої романтики. Будь-яке ім'я щось нагадує, з чимось асоціюється. Скажімо, Іван. Були великі Івани. Іван Франко, Іван Грозний. А Віктор? Хто з великих були Вікторами? Хіба що Гюго? Але де ти взяв таке ім'я Віктор? Може, від Вікторії перемоги? Велика любов народила сина. То це ж перемога. Такі крилаті думки і плач Марини на ліжку. Як це поєднати? Підійшов, поклав руку на плече. Рідна моя, Марину немов оса вжалила. Немов вона цього тільки й чекала, аби вихлюпнути наболіле за години чекання. Його мила підскочила, якось неприродно оскалила обличчя, яке вперше в їхньому короткому житті видалося негарним. «Не підходь до мене!» – заволала. «І до дитини, чуєш? Не смій доянголяти, бо зненавиджу!» Раніше серця їхні квітували лише в солодавій млості любові. Але хіба можуть, скажімо, півонія, левкоя, троянда квітувати в усі пори року безупинно і безустанно? Такого в царстві квітів не буває. А в царстві людських душ, люблених і люблячих сердець? Володина бабуся Одарка колись за колись сказала: «Життя як стерня. Не пройдеш
ноги не вколовши. Глава 20. По приїзді з відрядження капусту викликав сам. Мовчки тицьнув опецькувату руку і майже не потиснув Володиної. Капусті здалося, немов доторкнувся до неживої людини. Начальство довго насуплено мовчало. Капуста теж чекав. «Є вказівка», – видавив нарешті редактор. Немов те слово потребувало неабияких зусиль. Вказівки Підвалюк вміє виконувати негайно, не роздумуючи, знаючи про те, що може заслужити похвалу як акуратний виконавець. Ба він просто створений для виконання вказівок. Більшість керівників усіх рангів усе життя шукають нових форм і методів у своїй діяльності, з допомогою яких краще, швидше, ефективніше, дешевше здійснити доручену їм справу. А коли тобі дана вказівка або є думка, тут не треба мудрувати, фантазувати, напружувати сіру речовину. «Є вказівка», – повторив Мирон Максимович. «Широко, масштабно показати Великоозерський район». «Так ми ж його, пам'ятаєте, критикували гостро». «Критикували», – задоволено погодився Підвалюк. І райком партії, виконуючи постанову обкому, гостру критику, перестроїв роботу, досяг неабияких успіхів. Отож, треба нам піднести зусилля райкому, комуністів, великоозерян і віддзеркалити успіхи, достойно оспівати їх мовою публіцистики. Хіба не чув, що перший говорив про Коваля і очолюваний ним райпартком? Та після таких слів... Отож, без зайвих роздумувань розворот треба готувати. Однією сторінкою не обійдемось, ні-ні. Для цього створимо бригаду. Є вказівка, саме тобі очолити її. Чия вказівка? Те питання наче образило Підвалюка. Моєї тобі мало? Потім мені доповіси склад бригади. Та я й зараз можу. Кондратенко раз, Кутенко два. Редактор здивовано підняв свої ледь означені рудуваті брови. «Цього п'яничку?» «Думаю, він не підведе». «Дивись, головою відповідаєш. А ще кого?» «Можна підключити кущового кореспондента. Крім фотокора, звичайно». «Кущового так кущового», – байдуже якось промимрив Мирон Максимович. «Але відповідаєш головою». До речі, я теж поїду з вами. Не бійся, писати я не буду. Націлю. Спрямую інтерв'ю з товаришем Ковалем. Гутентаг зрадів нагоді побувати в районі, бо його посада не дає можливості щедро спілкуватися з периферією, як це роблять з інших відділів. Ну, спасибі, що згадав старшину. Там я тебе підучу німецької, Гут. Зате Кутенко зустрів пропозицію підозріло, посопів трохи. «А не боїтесь? А то ще під тином лежатиму?» «Я не вважаю вас підтинником», – після довгенької мовчанки спокійно відповів на те журналістський бригадир. «Щось я не второпаю вас, Володимире Петровичу. То ви строгий голісінький параграф, то дивися вигулькне людина. Коли ж ви справжній?» У райкомі, куди прибув десант, редактор розлігся в кріслі, даючи зрозуміти Ковалю. Від нього залежить не тільки слава чи не слава сьогодні, а й секретареве майбутнє. А то схоплювався і міряв невеличкими крочками просторий кабінет, часом картинно зупинявся і ставав схожим на суху розкаряку в лісі.
ніхто ще не оцінив ролі журналіста у зростанні героїв праці, знатних людей. Та й партійних кадрів, між іншим. Хм, коли вже на те пішло. Інколи досить поштовху. А далі, як на дріжджах росте людина. Первісний поштовх – велике діло. І авторами його часто буваємо ми, журналісти. Капуста слухав Підвалюка і ловив себе на думці. Слова, говорив редактор, наче правильні. А тон був якийсь, немов милостиню роздавав щедрою рукою. «Кланяйся мені, чоловіче, я прославлю тебе так, що через місяць-другий уже вигулькнеш в обкомі, відділ обіймеш, а там і секретарем з легкої руки моєї газети. Не нашої партійної газети, органу обласного комітету партії і облвиконкому, а моєї, персональної. Газета сила. Не одного в люди вивела. Це з одного боку. А коли подивитися з другого, то не одному на все життя дорогу закрила. Хто вміє дружити з газетою, мудра людина. Коваль чомусь не зрадів газетярській делегації. 2 тижні комісія працювала. Від роботи відволікала щодня, а тепер ви. А коли ж ділом займатися? Ніхто з членів нашої бригади не буде заважати вам, ані з кілечки, поспішив запевнити його редактор, суплячи свої майже безбарвні брови. І кивнув у бік десанту, що розмістився на кількох стільцях. Вони чітко розподілять свої обов'язки, негайно роз'їдуться по району, а як закінчать обстеження... Обстеження? Знову? Вирвалося в коваля. Закінчать роботу, поправився редактор. Зі мною підіб'ємо підсумки. І вже потім... Глядіть, Володимире, не підіть його дорогою. Приїхав, розвалився в кріслі, як обломові, думає. Я йому в ніжки кланятимусь. Колінкуватиму донестями. А як же? Ощасливий власною присутністю. І взагалі, коли відверто казати, який він у вас ні з очей, ні з плечей. Ми пресу цінуємо і шануємо, коли вона принципова. Багатьом відомо і в обкомі партії, і в редакції, що Володя з Ковалем давно симпатизують один одному. Секретар дзвонив в редакцію частенько, чи сподобається Капустина стаття чи нарис. Але завжди щиро, відверто. Непогано, Володимире Петровичу, є й непогано. Декотрі місця читаються, наче гарна новела. Ви ще не пробували новелу стругнути? Ваша образна система в нарисі нагадує оповідання. Є всі атрибути художнього письма. Зав'язка, розв'язка, сюжет, інтрига. Образи ви намагаєтесь будувати за принципом художнього твору. Пам'ятаєте, як говорив Чехов? Медицина – моя законна дружина, а література – коханка. Я розумію, журналістика – ваша законна дружина. З дитячих літ ви пробуєте газетярський хліб. Знаю, розумію, то на все життя. Але чи подумали ви про коханку, літературу, на майбутнє? Подобалося Капусті в Ковалеві аналітичне мислення, творчий підхід до ухвали нових вказівок. Навіть повільність у рухах і міркуваннях коваля сприймалася впевненою. І ті риси, якості, навіть уподобання і звички – не проходили повз увагу Капусти на рисовці. Пишучи про червонопрапорців, намагався природно вплести в тканину нарису роль райкому і першого секретаря у новому житті комуністів, хліборобів степового краю. Розворот обласної газети
про Великоозерський район помітила республіканська газета «Радянська Україна», підтримала, порекомендувала іншим таку форму газетярської роботи. Кутенко після спільної з Капустою роботи в районі спромігся на скупе визнання. З вами цікаво було працювати. І за це спасибі. Кутенко не прийняв іронії. Але щось йому ще муляло. І він не міг не сказати. Інший би давив своєю бригадирською посадою. Не давав би розвернутися, скував би ініціативу. І замовк, мовляв, і цього досить. А то ще чого доброго носа задереш. Щоденні наради, збори активу, термінові відрядження, екзамени в консультаційному пункті в Одесі захопили Володю, закружляли в якомусь шаленому коловороті. Невтомний і вічний студент Гутентаг переконав колегу: «Заочно вчитися – все одно, що заочно обідати. Гайда на стаціонар!» Капуста послав заяву з відповідними рекомендаціями обкому партії до вищої партійної школи при Центральному комітеті Компартії України. Одного вечора ввалився додому, осяяний весь. «Чого ти сьогодні світишся, як нова копійка? Невже на лиці написано?» «Не написано. Яскравими фарбами розмальовано. Тоді на». Це була відповідь з вищої партійної школи з Києва. Його допустили до вступних екзаменів. «Не розумію», – не зраділа чомусь дружина. «До чого тут екзамени? Тебе повинні прийняти на другий курс. Ти ж перший закінчив заочно». «А й справді. Я чомусь про це не подумав. Був просто щасливий, що скоро матиму вищу, як моя заочна дружина». «Не хочеш бути нижчим?» «Не хочу дурнішим». «Освіта ще не мудрість. Бувають і освічені дурні». «Але ж їх менше, ніж неосвічених». «Ти, немов, не рада, що я буду вчитися?» Марина вся сяяла ніжністю. А в синій безодні очей він читав і тривогу водночас, аби не розплескати того неповторного, небуденного, чим палахкотить його серце. «Дурнику ти мій. От бачиш, уже й дурник. Але ж мій». Події закрутилися, як у вихорі. Володю запросили на пленум обкому, бо таким відділом керує Капуста, без тісного зв'язку з обласним комітетом годі уявити плідну роботу. Але й гадки не мав Капуста, як воно змелиться. Високий представник і не мобілізували, як того вимагається. Та й недорід лютий видався нині. І скидати його з терезів життя теж не можна, як не слід і прикриватися ним. То туго переплетений клубок, який розмотати часом не так і легко. Усі це розуміли і чекали від високого представника висновку, який не забарився. Отже, перший секретар не забезпечив належного керівництва. Таке складалося враження в Капусти. Зал зовсім порожній, адже сидів люд ані чи чирк. Важко враз переосмислити, так відразу збагнути неминучість у таких випадках крутих заходів. І високий представник звернувся до залу з проханням висловити свої думки щодо рівня керівництва обласним комітетом партії, зокрема щодо стилю й методів роботи бюро обкому і першого секретаря. Говорити об'єктивно, відверто, гостро і безкомпромісно, незважаючи на особи,
як належиться справжнім більшовикам. Тихо, мов у пустелі. Ніхто ані пари з уст. Що ж, так і закінчимо пленум при вашій мовчазній згоді? Ще хвилина минула, і ще. Вони здалися капусті неймовірно довгими. Говорити отак зненацька? Може, перерву влаштувати, подумати, порадитись? Бо важко відразу осмислити, обмізкувати, що сталося. Не так уже й давно в цьому залі відбувся пленум обласного комітету партії, на якому обрано струнку не за віком, з військовою виправкою, ще моложаву людину, першим секретарем. Чимало з тих, що прийшли на зібрання, добре знали досвідченого комісара. До війни секретар обкому, на війні генерал, член військової ради армії, по війні міністр. Він намагався поліпшити роботу промисловості, зв'язку і транспорту, будівництва. У своїх промовах закликав керівників дбати не лише про економіку, не забувати насамперед тих, хто виконуватиме плани, підніматиме економіку. Сидів капуста у напруженому залі, де ні стілець не скрипне, ніхто не кашляне, очікуючи розвитку подій. І враз прошу слова. Хоч слова ті вимовлені не вельми впевнено, на якомусь награному ентузіазмі, але пролунали в 100 крат сильніше, як були сказані, бо тиша повисла незвична. Володя навіть голову ввібрав у плечі, немов сподівався на якийсь непередбачений вчинок свого редактора. Відчувалося щось недобре, неприродне, фальшиве. Очевидячки настроїв Володю на такий лад. Награно бадьорий тон отого «прошу слова». Капуста зауважив ще більш, ніж завше, мішкуватий костюм під Валюка. Рудувате і рідкувате волосся, і такі ж брови, які ледь-ледь висіялись, мов у немовляти, чомусь пом'яте обличчя. Усе те робило постать редактора ще мізернішою, ще невиразнішою. І видалась та постать чужою на відповідальній трибуні, не обов'язковою, випадковою. Володі чомусь стало шкода під Валюка. Ще ж нічого не сказав, а вже шкода. Як усяка несмілива людина, Мирон Максимович напустив на своє безбарвне обличчя маску войовничої задирикуватості, що відразу зробило його трохи смішним. Редактор читав написаний зарані текст. От такої. То він уже знав про подію до пленуму? Далебі члени бюро були поінформовані про думку директивних органів? Отже, то не експромт, не емоційний порух, коли згаряче можна болкнути і не те, що продумав, зважив. Я хочу сказати сьогодні зі всією більшовицькою принциповістю і непримиренністю. Дії першого секретаря спричинилися до серйозних помилок у діяльності всього обласного комітету партії, що в свою чергу позначилося на результатах господарської діяльності області. На подив присутніх критикований усміхався, перебільшено увагу. Схоже було на початок шторму, який набирав і набирав сили. Хвилі вищали і вищали, ладні були змити трибуну разом з оратором.
головуючий змушений вдатися до крайньої міри. Постукав по мікрофону олівцем, якось винувато і непевно нагадав присутнім. Товариш Підвалюк висловлює власну думку. Ви можете сказати свою, ми дамо слово. Прошу дотримуватись порядку. І повернувся до оратора, який трохи розгубився від тієї несподіваної реакції присутніх. Для Підвалюка завжди було правилом непохитним і несхибним ще з піонерських років, коли є думка, то треба її негайно підтримувати. А першим виступив для того, щоб іншим показати приклад. А то є, мабуть, такі м'якушки, котрі не відають, як себе тримати в цій несподіваній ситуації. Продовжуйте. Без ентузіазму кинув головуючий. Підвалюк плів словесне плетиво далі, примацьовуючи слово до слова, надаючи їм імперативного тону, але імперативний тон чомусь ніяк не вдавався ораторові. Слова як слова, зрозумілі, розхожі, але видавалися в устах редактора приблудними. І все ж він з усієї сили рішутиться. Перший секретар порушував колегіальність, не прислухався до голосу членів бюро. А де ж ви були, Підвалюк, як член бюро обкому? Чому мовчали? Може, чекали цього пленуму? Ці запитання пролунали з залу, і застигла знову тривожна тиша. Оратор стояв у позі тик-мик, а вже ж не сподівався на подібний несподіваний нюанс, і тому не продумав відповіді, готуючись, мабуть, вночі до виступу. Питання ставив Григорій Федорович Коваль. Дивно. Підвалюк з образою блимнув на Коваля. Він так прославив район, а отже і секретаря на всю Україну. Хіба не читали, як київська газета похвалила в огляді? Коваль мав бути вдячний йому, редакторові, на все життя. І на тобі. Таке підкинути запитаннячко. Оратор знову спантеличено блимав на Коваля. Де він був? Тут був, не в Америці. Дивний цей Коваль. Він давненько помітив тут дивакуватість. Ще будучи в районі з десантом. Де був? Розумні враз усі стали. Хто ж сподівався, що таке змелиться, таке скрутиться? Справді дивак Коваль. Хто й коли чув, щоби на бюро живого секретаря в живі очі отак, як він сьогодні? Теоретично, звісно, він має право на критику. І в статуті, і в інших партійних настановах записано. Але практично? А як розібратися? То ти, Ковалю, невдячний. Он хто ти. На всю Україну славу рокотали. Чи кожному секретареві райкому таке пощастить? Дивись, потрапить твоє прізвище на око кому треба. І випурхнеш ти з провінційного сільського гніздечка у високе, орлине. Але Коваль цього чомусь не тямить. Бач, як розгнівано ніздрі ходором ходять. Немов Підвалюк не підносив його, а ображав? Який невдячний люд пішов. З тими думками Підвалюк солідно, не кваплячись, склав папочку, з якої він завжди виходить на трибуну, кахикнув без ніякогісінької потреби в кулак, і сказав не вельми переконливо і притишено головуючому: «У мене все на даному етапі». Хоч присутні розуміли, а вже ж не все, зупинив на півслові розхвалений секретар райкому. Ішов до президії Підвалюк зовсім інакше, ніж біг на трибуну. Усім здався змалілим, змізернілим. «Дозвольте мені», – енергійно підняв руку Коваль. Головуючий помітив руку, оголосив. Слово має перший секретар Великоозерського райкому партії товариш Коваль Григорій Федорович. Коваль не йшов. Коваль біг на трибуну. Немов ті долі хвилини мають якусь вартість.
Високий, чоластий, спортивного виду чолов'яга, з коротко підстриженим, рівним русявим волоссям, з перепеченим степовими вітрами, довгообразим худорлявим обличчям, яке поорали дві глибокі зморшки зверху вниз, схопився цупкими руками за трибуну, наче боявся, що хтось його може відірвати від неї. Товариші, як більшовики, що сповідують демократичний централізм, підтримуємо думку. Хочу спрямувати на члена бюро обкому партії, редактора газети Підвалюка. Здавалося, чого б мені критикувати редактора, який на всю Україну прославив район і мене. Але будьмо принциповими завжди. Ось чому я скажу таке. Більш підступного кроку з боку цієї, вибачте на слові, придивної особи я не чекав. Треба втратити всі залишки совісті, щоб отак виступити. Я повторюю, а де ж ви були як член бюро, коли порушувалась колегіальність у роботі? Чому ж ви ніколи не сказали зі всією більшовицькою принциповістю і непримиренністю цього раніше? Думаю, у ваших устах то фальшиві слова. Я бував на бюро обкому і слухав ваші виступи. Та не встигне перший думку висловити, як ви відразу, раніше за інших, вихоплюєте слово і жуєте ту думку, називаючи і своєчасною, і мудрою. Коли це ви критикували секретаря обкому? Може, у вісні? Я не знаю, чи можна далі тримати вас членом бюро і довіряти вам газету. Ви ж флюгер, а не комуніст. І мені соромно за вас. Соромно, що похвалила мене газета, яку ви підписуєте. Я хотів сказати «редагуєте», але утримався, бо ви справді тільки підписуєте. Редагує її товариш Сваха, принципова, об'єктивна і компетентна в журналістиці людина. Ми любимо і шануємо його. То справжній журналіст, більшовик і прекрасний політичний редактор. А про вас що я скажу? Хоч прізвище у вас і журналістське, а душа фарисея. Ви взірець безпринципності. Я й раніше помічав, але не вірив сам собі. Думаєте ви одне, в очі говорите людині друге, а робите зовсім інше. Якби моя влада, я бідня не зміг би з вами працювати поруч. Я не довірив би вам органу обласного комітету партії. Ви не заслуговуєте політичного довір'я в нас, членів обласного комітету партії. Ви, Підвалюк, уподібнюєтесь тій хитрій бабі, яка на одне око плаче, а на друге сміється. Думаю, це не тільки моя думка. Ну, а Іванові Михайловичу, я бажаю на новому місці врахувати свої недоліки, вказані високим представником справді зі всією відповідальністю і більшовицькою непримиримістю. На новому місці, яке вам доручить партія, зробити відповідні висновки з гострої, але справедливої критики. Все було у нас із вами. І світлі радощі, і, на жаль, досадні прорахунки, і в тій суворій оцінці стилю роботи є насамперед доля вини нашої керівників середньої ланки. І ми теж зробимо серйозні висновки. Будуть складності і труднощі завтра, але бажаємо вам мужньо долати ті складності і труднощі. Коваль ішов на місце, обласканий десятками вдячних поглядів. Коли б прийнято було на пленумах аплодувати в таких випадках, він ішов би, купаючись у бурхливих оплесках. Володимир Капуста сидів ані чи чирк, ні на кого не дивився, аби не зустріти
гнівного погляду, спрямованого на Підвалюка, але рикошетом той погляд може ковзнути і по ньому капусті, як по колезі. Мовляв, всі ви одного поля ягоди, одним миром мазані. Яблуко від яблуні. І диво дивне. Виходили один за одним оратори і спокійно, об'єктивно говорили про людину, яку сьогодні звільняли з роботи, і з гнівом про Підвалюка. Глава 21. Минали дні, минали ночі. Редакційна терниця ходила ходором без угаву, терла редакційну кострицю, трудилася, як належиться цьому гнучкому живому організмові. Катерина водила свого Миколу до садка, вечори проводила з моряком, закарлючувалось очевидячки на серйозне. Якось Катерина, виграючи насмішкуватими очима, кинула на ходу, так, між іншим. «А чого, Володько, твій товариш ніколи не загляне до нас?» Вдавав, що не розуміє, про кого йдеться. «Та секретар же, відповідальний». Розмова велася при Марині. Володя, розуміючи, кинув допитливий погляд на дружину. «Щось ви переглядаєтесь, наче змовники», креше своїми насмішкуватими. «А ти, сестрице, робиш вигляд, не розумієш, чому Овсянко одсурався од нас?» Стинула худорлявими плечима. «Подумаєш, тонка натура!» Володя ніколи ще не сварився з Катериною. Коли ж наступала на неї часом Марина, намагався розрядити обстановку чи жартом, чи ще якимось непередбаченим хлоп'ячим вчинком. І за це Марина завжди була вдячна чоловікові. Зараз Володі хотілося сказати слово на захист справді чесного, доброго і таки справжнього товариша вірного. Семен Семенович заслуговує, аби до нього ставились шанобливіше. Катерина не стала продовжувати діалогу, не підозріваючи, що й Овсянко в ряди годи кине Володі. «Як там підстрибує твоя зовиця?» «Катерина? А ти прийди, сам побачиш». Одного разу відповів: «Та, мабуть, не варто, га?» Іншого: «Боюсь, аби морським кортиком церево не розпороли. На фронті все-таки ухитрився вціліти, а тут...» Капуста знав про важке поранення Семена Семеновича, про довге відлежування в госпіталях, про його виняткову хоробрість. Будучи співробітником дивізійної газети, вирішив піти в бій з піхотним батальйоном. Оскільки на початку бою командира було вбито, а найстаршим за званням лишився капітан Овсянко, він взяв командування на себе і повів бійців у шалену хурделицю свинцеву. Бій був жорстокий, загинув комроти, важко поранено другого командира роти. І все ж батальйону вдалося захопити село і панівну висоту, виконати бойове завдання. За той подвиг Овсянко має орден Богдана Хмельницького. Ніхто в редакції не має такої нагороди. Дехто навіть не бачив ніколи того ордена. Про це колишній вояк розповів Володі, коли Капуста згадав бойовий епізод, як, будучи відповідальним секретарем комсомольського бюро батальйону, в бою опинився, по суті, із жменькою бійців проти ворожих танків. «Ой, жарко було Капусті у тому свинцевому пеклі! Диви! І в мене майже така катавасія трапилася!» – щиро зрадів Семен Семенович, немов давно шукав спільника чи родича і нарешті знайшов. У той вечір сестри дізналися про ту Овсянкову катавасію. Катерина відтоді ніколи не дозволяла собі хихикати, коли вимовлялося ім'я Семена Овсянка. Навіть з морячком відтоді заминка вийшла. Довгенько уникала зустрічі з ним, немов замолюючи вину перед Овсянком. Вдома Володю, як і раніше, не бачили,
бо пропадав на роботі або в редакції, чи десь у відрядженні. Звикла до такого життя й дружина, закручена по-своєму у житейську круговерть. Пам'ятає Марина, якось прийшов Володя додому, як завжди пізно, неговіркий, не схожий на себе. Як сказав би ваш Кондратенко, вас і слос. Коли Володя згадував дружину з Відьком, то завжди чомусь така картина малювалася. Марина сиділа з сином, що був ще запазушним дитям, яке так ні разу і не розбудило батька, ні разу не пхикнуло без причини, а ревіло солідно, коли їсти хотіло. Спокійно видивлялося на білий світ. З олімпійським спокоєм видивлялося, як мама клала його в колиску і йшла назустріч високому і носатому чолов'язі. Щось шептала майже так, як і йому, ото тільки що не співала пісень. І хмурився малюк, як довго не підходила до люльки, віддаючи перевагу високому. А коли почав спинатися на ноженята, а потім і гасати, тітка Маруся водила гуляти на зелений бульвар Суворова і частенько підводила до вікна Володиного кабінету. Малий кидав грудки в шибки, аби батько виглянув. Батько вигулькував, а потім і вибігав до сина. І вони боролись в спориші на радість вуличній дітворі. Хотілося назвати його мазунцем, але чиїм? Не батьковим же, бо з батьком вони й бачаться в ряди годи, якось зараз. Отож материн мазунець. Але таких щасливих хвилин небагато випадало молодому батькові. Коли піднявся син на ноги, батько так і не помітив. «Чого ж не відповідаєш на моє «вас і слос»?» «А мені його навіть шкода», – несподівано навіть для себе, – вимовив чоловік. «Скільки обурень, скільки епітетів невельми милозвучних», – виголосив Володя на адресу нігтьогриза у вічі й за очі, – «а тут шкода». «Найшов кого жаліти», – знизала налитими плечима. Та в нього ж не одна біда. Як звільняли з поста редактора, зачитали поклала теплі і м'які руки на Володині плечі, обвела його жилаву шию, немов хотіла прихисток у нього знайти, і зашептала закохано, палко: «Як гарно, Володько, що ми з тобою можемо сміливо і чесно дивитися один одному в очі». У відповідь найніжніші і найпалкіші в світі погляди, у яких тільки сліпий не міг би відчути невичерпної пристрасті й вірності на все життя. Як сказав жартівник невідомий, брикатися в голоблях вірності. І вони брикатимуться, але не в голоблях. Володя і гадки не має, як це можна до Марини прохолонути, як можна збайдужіти до синєви її очей, до кожної жилки її пружного тіла, створеного для щастя, для радощів земних. І так їм любомило було в ту мить, ніким і нічим не скаламучено, так гарно, що не змога й вимовити. Думалося, гадалося, а чи не можна зупинити ту паморочливу солодку мить, продовжити, аби відчути душею і тілом повноту щастя молодості. Та враз, о, це невмолиме враз, де воно береться, звідки приходить, хто його надсилає, які сили спонукають до приходу отого невідворотного. Задзвонив телефон, та так настирливо,
так нахабно довго тарабанив, не інакше, ніж міський. З жалем опустила теплі руки з чоловікових плечей, підбігла, розпашила до телефону. «Так, так, вдома. А з ким маю честь?» Її збентеженість передалася Володі. Марина в'яло подала трубку чоловікові, який не міг не зауважити. Під довгими віями Марини зачаїлася принишкла тривога. «Слухаю. Слух». Володя метнув погляд на свою смаглочолу, що стояла, схрестивши руки на високих грудях, зблідла і наструнена. Крутий біль, здавалося, заполудив її ясні очі. «Зося? Яка Зося?» Марина важко опустилася на ліжко. До неї підбіг Вітя, почав лащитися, мов кошеня. Марина мовчки обняла дитя, немов інстинктивно відчуваючи, що наступає біда. І вона з сином боротимуться з лихом удвох. Блідавість все більше і більше пробивалася крізь смаглявість щік. «Хочеш приїхати?» Чула і не чула ті звичайні слова Марина і ще ніжніше приголублювала сина. Наче йому щось погрожувало, і треба конче захищати хлоп'я. «Я тобі, звичайно, не можу заборонити, але нащо?» Він жорстко видавив із себе слово «нащо?». Марина не могла не зауважити. Голос чоловіка став невпізнанно сухим, дерев'яним. Неквапом, неначе в нього враз забракло сили, поклав трубку. Марина жіночим серцем відчула, той телефонний дзвінок – недобрий знак. Ой, недобрий. І хоча й нагоготів капуста в трубку, якщо я не помиляюсь, тебе хоче ощасливити своїм приїздом Зося? Гарненько в тебе виходить, друже. Володя повернувся до вікна і нічого не відповів на голос, що плеснувся у відкрите і оголене серце. А міг би єхидно запитати, а хто тебе просив розшукувати стежку, яка давно вже заросла мохом травою? Та не кинув, не запитав. У щасливу родину Володимира Капусти постукалась тривога, неждана і настирлива, несподівана і небажана. Постукалась, здавалося, з єдиною метою розхитати їхню лебедину вірність. Вони це збагнули враз обоє. Може, попереду найтяжчий випроб душі. 1979-1985 роки. Усе життя в літературі. Січневого морозного ранку троє хлопчаків брали полем із села Безуглівки у політвідділівську газету МТС. Сніги випали глибокі, дівчина дала хлопцям папір по олівцеві, і чоловік велів: «Сідайте і пишіть дописи про сільське життя». Наймолодший відразу почав мережити аркуші і за півгодини поклав перед господарем бараку геть списані. Той вельми пильно став читати, на чомусь спіткнувся і гмикнув: «А Грицько-Большак, завгосп колгоспу, твій однофамілець?» «Батько». «А не боїшся, що ременякою почастує, як прочитає критику в газеті?» «Можна й підписати псевдонімом».
Малий не знав, з чим їдять те слово «псевдонім». Та чоловік пояснив, можна підписати і не власним іменем. Декотрі ставлять підпис «Око» чи «Орел», можна й «Зуб». Хай буде так, як є. Автором дописа був 12-літній піонер Василь Большак. Критикував у газеті рідного батька за те, що колгосп погано ремонтує сільськогосподарський реманент до сівби. Коли дописа надрукували, сусідка забігла до Василевої матері, залементувала. Грицько Петрович бігає по колгоспному дворі з газетою в руках, злий, мов тигра. Сховайте Лукеро Петрівну сина, бо приб'є. Мати заголосила і стала ховати Василя за вінками цибулі на печі. Увечері прийшов батько і з порога кинув, ану, писатель, злазь із печі. Так от, писатель, сказав батько, коли син виліз з-під вінків цибулі. Тепер, голубе, протягни райспожив спілку. Вона ж, клята, не дає ніякогісінького залізяча для ремонту. І син протяг. Через деякий час батько приїхав із райцентру, веселий, задоволений. Бігали за мною в спожив спільці, як за наркомом. Може вам, шановний Григорію Петровичу, дати все, може те. За 5 років не дали стільки, як сьогодні за один раз. І нарядів не питали. З того засніженого січня 1934 року, власне, і почалося журналістське життя Василя Большака. Через 3 роки вже Українське комуністичне газетне училище імені Миколи Островського. У той час співробітник Харківської обласної молодіжної газети «Ленінська зміна» Олесь Гончар, випускник того ж училища, друкує першого дописа Василя Большака у великій газеті. Потім були фронти вітчизняної війни, навчання на відділенні журналістики у вищій партійній школі при ЦК Компартії України, копітка й нелегка праця в газетах «Придунайська правда», «Сільські вісті», журналах «Совєтська Україна», «Дніпро», «Україна», «Український театр». 24 роки тому Василь Большак представляє українську пресу на сесії Генеральної асамблеї ООН, а згодом пише повість «Гусак на Бродвеї», за яку одержує звання лауреата премії імені Ярослава Галана. За ратні діла і за самовіддану працю Василь Большак нагороджений орденом Червоної Зірки, 3 орденами Трудового Червоного Прапора, почесними грамотами Верховних Рад Білорусії, Азербайджану, Киргизії, медаллю за відвагу та іншими відзнаками. Думаю, що Василь Большак виборов громадянське і моральне право написати про неспокійне плем'я журналістів. Перефразовуючи палку любимого ним Антона Павловича Чехова, журналістика його Большакова законна дружина. Спочатку він пише автобіографічну повість для дітей «Щедрик Ведрик», в якій юний герой Володя Капуста поступає за рекомендацією районної газети та райкому комсомолу в газетне училище. Та доля Володі Капусти не дає спокою авторові. І читачі запитували, як же склалося подальше життя героя повісті. І письменник береться за нову книгу. Роман «Законна дружина», який є першою частиною задуманої трилогії, живописує про молодих журналістів, яких гартували бої Великої Вітчизняної війни. Складні і важкі повоєнні роки, коли зусилля комуністичної партії і радянського народу були спрямовані на відбудову заводів і фабрик, підвищення плодючості нив, зміцнення обороноздатності країни, розквіт науки і культури. Ми з автором «Законної дружини» довгі роки були безпосередніми колегами, редакторами молодіжних видань, а також трудилися на
Окремо хочеться сказати про драматичні твори письменника. Пам'ятаю, в автобіографічній повісті «Щедрик-Ведрик» юний герой Володя Капуста пише п'єсу і ставить її в рідному селі. Публіцист, романіст і гуморист написав небагато одноактівок, лише 5. Але вони мають завидну долю. Не тільки друкуються і перевидаються, а й ставляться на самодіяльній сцені. Чув, буцімто письменник задумав повнометражну п'єсу, та ще гляди комедію. Не стелю перед ним килимової доріжки, але намір вітаю. Хай же щастить моєму товаришеві по перу на цьому трудному, але і вдячному шляху. Олекса Коломієць.